я прошу інформація, яка, що стосується того, що сталося в нас після опадів, рекордних опадів таких, це лихо, це дійсно ситуація, стихія, яка була в Одесі. Я надавав завдання районним адміністраціям нашим розробити списки тих, хто пострадав. Є у вас списки? Готові, так? Передали, Наталія Івановна, вам передали ці списки? Я прошу вас проаналізувати. У вас є ваше повноваження в районних адміністраціях надати матеріальну допомогу тим пострадавшим, які є в нас, в рамках ваших повноважень. Якщо вам недостатньо цих повноважень, звертайтесь до мене, я в рамках своїх повноважень, ми будемо розглядати це питання та надавати людям матеріальну допомогу. Вас прошу це зробити неформально, треба виїжджати на міста, робити огляд будівель, щоб ті, хто пострадав, ті, хто до нас звернувся вже, ми зараз прорахували, продивились і почали оказувати допомогу. Дмитрий Олександрович, будь ласка. На даний момент ми збираємо заявлення від жителів Малиновського району зараз. Ми це працюємо по Київському і по Суворовському, там більше всього пострадавших домів, щоб було жителям удобно, ми виїжджаємо на місце, це співробітники ЖКС разом з співробітниками районних адміністрацій і відбираємо заявлення на місці. Также мы даем всю необходимую технику для вывоза мусора, даем возможность перевезти вещи, чтобы высушить, которые необходимо. И также оказываем эту помощь в выкачке воды из автоподвалов и из домов, которые потоплены. То есть на сегодняшний день эта работа ведется вот таким вот образом. На что хотелось бы обратить внимание? Вы знаете, когда во все времена, когда были вот такие опады, когда якось приходило лихо або стихия до міст, деревень, там, я не знаю, населенных пунктов, народ как-то объединялся. Объединялся в плане того, что вот тот я попросил, чтобы мы посчитали, сколько у нас вынесло песка, глины, земли на наши улицы, в районе Балковской и дальше. У нас сегодня отношение немножко другое. Политики сидят, пишут на клавиатуре с критикой и бегают с фотоаппаратами по городу. Народ тоже анализирует, когда же нам наведут порядок. Хотелось бы, чтобы мы, я прошу районной администрации, есть, я считаю, у нас достаточно нормальных людей, не балаболов, а нормальных людей. Давайте будем вот так возрождать эти традиции, когда вместе выходить и наводить порядок в городе. Это получится быстрее и эффективнее, потому что так у нас не хватит ни сил, ни средств для того, чтобы в одиночку навести порядок при той комплекте наших подразделений. И это стосується также наших співвідносин с стадионом «Чорноморець». На жаль. Чому на жаль? Поясню. «Чорноморець» – це був стадіон, який належав нашій команді, який пишалася вся Одеса. Я сподіваюся, що ми будемо ще пишатися нашою командою, але що сьогодні відбувається на стадіоні, ми всі бачимо. Стадіон купила компанія, добросовісна компанія, однак в планах розвитку спорту «Чорноморця» у них немає. Стадіон розвивається сьогодні як велика концертна площадка. На жаль. На якому спорті там поки ще не йде мова. Організовані два концерти. Монатика і ще Корж. Неділю назад був концерт Монатика. Ну так от, що стосується концерту Монатика. По нашим оцінкам, по нашим даним, ми вивезли 3 20-тонних КАМАЗа мусора після концерту Монатика. Хтось віддихав
веселился. После этого коммунальщики убирали. И кто зараблял на цьому? Зараз был концерт Коржа, 40 тысяч, 45 тысяч присутних. Наши коммунальщики все это вывозят. Вы можете представить, что после этого всего остается. Тому я прошу, Павел Владимирович, вас... Где Павел Владимирович? Павел Владимирович, треба организовать зустріч с теми исполнительными дирекции стадиона Чорноморець и выяснить наши отношения. Вони, я уверен, что они должны участвовать в том, чтобы навести, наводить порядок после этих концертов. Какие это отношения будут? Давайте с вами разработаем алгоритм наших взаимоотношений. Потому что там убери за концертом, здесь стихия, которую никто не признает как стихия, все, как будто это просто дождик прошел. Вот такой дождик прошел сейчас до этого в Германии, сколько погибших. Слава Богу, нас обошло это. Такой же дождик, по мнению некоторых политиков, прошел в Турции. Посмотрите, что там сейчас творится. Потому что циклон сместился в Турцию. Что там творится? Подключаются все. МЧС, Национальная гвардия, вооруженные силы и наводят порядок. Здесь департамент жилищно-коммунального хозяйства должен выполнить все это одночасно и быстренько за неделю все это решить. Да, пожалуйста. Я бы хотел добавить, что по количеству выпавших осадков мы пересчитали на литры, вот, и цифра выпавших осадков на город Одесса за 5 часов более 16 миллионов тонн воды. То есть, если, ну, вы сами понимаете, насколько это колоссальная сумма, ну, это действительно стихия. Поэтому, да, немного, скажем... Дмитрий Александрович, на самом деле это никого не интересует. Те, кто хотят написать гадости, они все равно пишут. Потому что мы на прошлом аппаратном совещании разговаривали о том, что там или на исполкоме, о том, что давайте мы обязаны помогать. Мой ответ был, что мы не обязаны, что есть форс-мажорные, но тем не менее, я хочу еще раз заострить внимание. Мы не отказывались и никогда стояли в стороне, никогда не стояли, не будем стоять в стороне от того, чтобы помогать нашим гражданам в рамках наших полномочий. И будем помогать. Но рассматривать стихийное бедствие так, что у нас предусмотрено сегодня, что мы обязаны это сделать, ну, давайте посмотрим хорошо наши правовые отношения. Наразі сьогодні на апаратній нараді міським головою було піднято питання щодо допомоги всім тим мешканцям, які постраждали внаслідок стихії, яка виявилася в зливових дощах. В нас наразі на сьогодні є інформація, що в нас підтоплено біля 40 будинків, ще біля 20 будинків приватного сектору. Постраждало біля 85 квартир, але це не точні дані. Наразі зараз всі районні адміністрації, комунальні підприємства ЖКС збирають всю цю інформацію. І для того, щоб мешканці змогли отримати допомогу у вигляді або матеріальної допомоги, або якоїсь іншої допомоги, вам не потрібно ходити до районної адміністрації та до комунальних підприємств ЖКС. Ми самі приходимо до вас на місто, самі у вас приймаємо заяви, де вам необхідно надати або матеріальну допомогу, або допомогти з ремонтами приміщень. Наразі всі комунальні служби досі працюють над ліквідацією наслідків стихії. І департамент по справам з дітей, і районні адміністрації, і департамент соціального захисту організували і харчування, і допомогу мешканцям. І всі ми працюємо над ліквідацією наслідків цієї стихії.